10 хвилин ми можемо нарізати хліб. Сир твердий. Звісно, зручно, і руки не болять. Унікальним харчоблоком не натішаться кухарі. Кожна річ тут сучасна і високотехнологічна. Кажуть, працювати – одне задоволення, та й економія часу суттєва. Сюди засипаємо ми картоплю, накриваємо. Ось включається вода сюди, яка надходить. Картопля чиститься, потім кільці відкриваємо і картопля висипається. Вона і чистіша тоді, і швидше. Та особлива тутешня гордість – пароконвектомат. Їжа у ньому проходить кілька етапів приготування, а головне – без процесу смаження. Адже хрумка скоринка, що досягається, коли готуєш на сковорідці, шкідлива для дитячого шлунку. Поєднано відразу три функції – це приготування на пару, це приготування під час конвекції запікання і є функція пар. Плюс конвекція – це коли готується на пару, а в кінці ще проходить такий період термічної обробки, як запікання, і утворюється ось та сама хрустка скоринка на страві, яку діти так полюбляють, але без використання абсолютно олії. Готувати у ньому можна одночасно кілька страв, а спеціальний термощуп дозволяє визначити температуру всередині їжі, тож її неможливо недосмажити чи пересмажити. Якість вища, вітаміни зберігаються. Тут можна готувати і рибу, і, наприклад, і м'ясо, чи овочі зразом, воно запахи не перемішуються. Ще один плюс приготування у пароконвектоматі – при такій обробці зменшуються теплові втрати продукту, і порції виходять навіть більше, ніж того передбачає технологічна карта. Зберігається більше вітамінів, макро- і та мікроелементів. Така їжа сприяє розвитку здорового організму, зміцнення імунітету. Ще однією з переваг подібного обладнання є те, що воно не лише зручне у користуванні, а й енергоощадне. Половина з усіх садочків міста вже мають схожі агрегати. Поступово технологічно оснастять усі, обіцяє освітянське керівництво. У 2017 році планується ще закупівля 12 пароконвектоматів, на що з міського бюджету будуть виділені 2,6 мільйони. Це на закупівлю пароконвектоматів і гастроємностей. Коштує пароконвектомат понад 120 тисяч гривень. Втім, ці вкладення окуповуються, кажуть кухарі, і додають – ціни дитячому здоров'ю немає. Ельвіра Бондаренко, Вадим Демець, Сергій Кошарський, ТНВ.